Французи запевняють, коли в Париж приходить весна, кожен його мешканець відчуває, що живе у раю. Можливість відчути присмак справжньої французької казки мають тепер і дніпропетровці. Два тижні поспіль виставка «The Parisienner» обкладинки уявного часопису, яка відкрилася у арт-галереї «Я галерея», даватиме нам можливість помилуватися ілюстраціями серця Франції. 2,5 роки копіткої роботи 130 художників – це цьогорічний початок 12-го фестивалю «Французька весна». На ексклюзивному вернісажі побувала і наша Анна Вакуленко. Незвичайною виставкою обкладинок уявного часопису «The Parisienner» розпочинається вже традиційна для України французька весна. Вона наскрізь просичена гумором та іронією, каже Орільєн Мас. Він директор Дніпропетровського культурного центру «Альянс Францез», який вже майже чверть століття займається популяризацією французької культури. Чоловік зізнається, у 2004 році ніхто й не сподівався, що фестиваль, покликаний відобразити філософію життя французів, стане щорічним. Всі знають про Париж. Или, хотя они думают, что они знают про Париж, но они не знают именно, как живут там люди. И они тоже не знают какие-то другие стороны жизни, то есть то, что может показывать в Париже. И вот эта выставка очень интересна, потому что она показывает как раз как жизнь в Париже. То есть плохие или хорошие стороны, но все это, конечно, она показывает с юмором. Французский художник-график та куратор художнього проекту Мікаель Пріжан каже, цьогорічна виставка покликана налагодити діалог між українцями та французькими митцями. Адже Україна стала першою державою після господарів фестивалю, де пройшов показ обкладинок уявного часопису. Народжений у Парижі, проект показує враження французьких художників від суперечливої атмосфери міста сонця. Американський журнал «Нью-Йоркер» – найкраще місце для ілюстраторів, щоб голосно заявити про себе. І ми подумали, як можна найкраще виразити свої емоції стосовно Парижа. Тоді ми придумали ідею вигаданого часопису – французького аналога щотижневого оглядача культурного життя Америки. Він став найкращим стартапом для французьких художників, аби проявити свій художній потенціал. Відвідувачка виставки Наталя впевнена, що у такий непростий час саме мистецтво може вилікувати скалічені душі українців. Вона стверджує, що представлена експозиція має змогу дати людям такі необхідні зараз позитивні емоції. Впечатлення виставки дуже положительне, так як тут представлені дуже різнопланові графічні роботи різних художників, вони всі не схожі друг на друга і є представниками різних епох графіки. Фестиваль, який став невід'ємною частиною квітневої культурної програми України, протягом місяця буде радувати франкоманів різноманітними подіями, серед яких і виступ джазових музикантів, і ексклюзивні кінопокази, і цікаві експозиції. Анна Вакуленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.